Усі автівки 2018 року випуску та у гарній комплектації. Такій допомозі військові правоохоронці дуже раді, адже до цього їздили лише на радянському автопромі. Більш швидкі та маневрені моделі служитимуть в патрульному підрозділі, а позашляховик знадобиться спецназу ВСП. Це наймасштабніша допомога від наших канадських колег. Ми отримали 5 автомобілів. Це перші нові автомобілі, які надійшли до наших підрозділів з початку незалежності нашої держави. Раніше уряд Канади вже неодноразово допомагав нашим військовим отримати якісні знання англійської мови. Тож сподіваємось, що ця співпраця триватиме й надалі.